Як наші квіти квітнуть, так і міста наші відбудуються обов'язково, і вони будуть такі ж квітучі, як і наші троянди. Буча, Маріуполь, Харків, Миколаїв та Херсон. Такі таблички тепер видніються серед квітів на галявині будинку Милосердя Затишок. Міні-акцію до Дня переселенця «Створимо красу разом» тут зустріли на ура. На сьогодні установа прихистила 24 внутрішньопереміщених осіб, шестеро з яких мають проблеми зі здоров'ям. Це люди з Донецької, Луганської та Херсонської областей. Наші дома там порозбомблювали, і ми оце сюди. Ми як вже їхали, то вже по нас теж по автобусі стріляли. І ми так і доїхали сюди. Це так, дай Бог, що життя і нас тут прилетіли наші. Це поки нормально. А так, як ти кажеш, деякий шорох, то воно страшно. Жахається. Полишити свою рідну Херсонщину через окупантів вимушена була і Ірина. Із сумом говорить, майже всі будинки в її селищі зруйнували рашисти, а багато знайомих пороз'їжджалися хто куди. Прийшлося оттуда, як говориться, уходити. І йшли ми з Високополя пішком. Мене, звісно, на коляски катили. Я благодарна всім, хто участвував в моєму спасенні, тому що якщо б я там осталась, не знаю, що би було зі мною далі. Директорка будинку Милосердя каже, загалом від початку повномасштабної війни, окупації та обстрілів зазнали 3,5 тисячі міст. Це й підштовхнуло провести подібну акцію. І тому ми зробили такий символічний вчинок, крок, і висаджували ці троянди з такими символічними назвами тих міст, які дійсно застали такої непоправної від війни розрухи. І це не тільки інфраструктура міста, а це і навіть і людські долі, людські смерті. Щойно висаджені кущі троянд вже наступного року радуватимуть підопічних та відвідувачів будинку Милосердя своїм пишним цвітом. До Дня Незалежності України планують цю галявину поповнити новими квітами та назвати її «Алея Перемоги». Аби квіти неодмінно прижилися, працівники установи ретельно за ними доглядатимуть. Також до Міжнародного дня переселенця протягом тижня в будинку Милосердя проведуть ще й інші символічні заходи, аби показати, українці єдині навіть попри біду. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.